Я хочу запросити спікерок цієї панельної дискусії. Зараз я їх представлю, потім зроблю короткий вступ і ми перейдемо до обговорення. Отже, це Ірина Галузінська, керівниця проєкту «Практика у Ветеран Хаб». Будь ласка, поаплодуємо Ірині. Це Ольга Сідоріна-Вілкінс, Diversity Inclusion Manager в компанії МакПо. Це Олена Бойченко, директорка з питань захисту здоров'я та безпеки співробітників компанії МХП. І також це Яна Гончаренко, директорка з комунікації та сталого розвитку Starlight Media. Мене звати Марина Корчака, я менеджерка з комунікації і проєктна менеджерка громадської організації «Точка опори.UA». Отож, розпочнемо. Третій рік, уже майже, триває повномасштабна війна. Ми ще не розуміємо масштабів, скільки у нас буде ветеранів та ветеранок після того, як вона закінчиться, звичайно, нашою перемогою. Ми не розуміємо ще, скільки буде людей з інвалідністю, на протезах. Тим не менш, ми бачимо у соцмережах, що в нашому оточенні, там через одне-два рукостискання, в нашому оточенні є вже ці люди. Це можуть бути наші колеги, це можуть бути наші друзі чи просто знайомі, а можуть бути наші близькі та рідні. Так чи інакше, питання повернення ветеранів та ветеранок, людей з фронту в цивільне життя, на робочі місця, воно зачіпатиме всіх нас. Звичайно, на рівні держави вже створюються, запроваджуються різні програми підтримки, реінтеграції ветеранів та ветеранок. І особливу роль, важливу в цьому процесі відіграють бізнеси. Це українські компанії, які, якби, так сказати, фронтменами є в цьому напрямку, тому що вони вже впроваджують, якби не чекаючи, поки там зверху скажуть, що треба це робити, вони вже впроваджують стратегії підтримки, вони приймають ветеранів та ветеранок назад в свої колективи трудові, вони значить, надають їм необхідну підтримку їхнім сім'ям. І ось про це ми сьогодні поговоримо, про конкретні практичні кроки, які роблять українські компанії, зокрема МХП, Starlight Media, Ветеран Хаб, МакПо, представниці яких сьогодні з нами тут. Ось, і почнемо ми з такого загального питання для всіх, роздуми про те, наскільки взагалі, чи достатньо сьогодні в Україні можливостей, які пропонуються ветеранам та ветеранкам в плані працевлаштування, професійної реалізації, і яку роль бізнеси в цьому відіграють наразі. Почнемо, хто перший хоче, чи по черзі, чи звідси, чи звідси. Давайте я буду першою. Так, давайте. Так, вітаю усіх. Дякую за запрошення і загалом за організацію такої дискусії. Починаю перше. Для нас, як для організації, це доволі символічно. Буквально вчора ми презентували оновлений сайт нашого проєкту, який зібрав весь наш 6-річний досвід роботи. Він базується на тому, що ми опираємося на концепцію шляху ветеранів і ветеранок. І, власне, ось цей сайт, він в першу чергу, це таки зібрана платформа, яка об'єднує знання і результат роботи багатьох фахівців, які працюють в нашій організації. І це, власне, теж і відповідь на питання, чи достатньо у нас наразі є інформації. Ні, нам недостатньо її, оскільки той запит, який є зараз у суспільстві, наскільки він є в певних групах, зокрема в роботодавців, він, власне, не має якихось там джерел для того, щоб отримувати ці знання. Саме тому ми фокусуємося на тому, щоб максимально масштабувати весь той досвід і накопичувати його. І, власне, таким результатом став проєкт «Практика», який, власне, працює для роботодавців, для працедавців, де ми створюємо рекомендації. Але ми постійно помічаємо нові і нові виклики, які виникають у компаній, і намагаємося їх, власне, описувати і фіксувати. І обов'язково сьогодні хочеться про це проговорити, бо для нас це так доволі символічно. Ми підводимо певну риску в нашій роботі і хочемо, власне, вже далі про це комунікувати. У нас дійсно є такий великий потужний рух, як громадський сектор, який реалізує дуже велику кількість різних програм і заходів. У нас є неймовірно величезний вплив бізнесу.
Але часто у нас немає якогось вектору і напряму, куди нам варто рухатись. І от, власне, мені здається, що і схожі конференції, і платформи, і можливості для комунікації – це якраз і спосіб обмінятися досвідом, обмінятися знаннями, бо нам часто просто бракує ну, ніби синхронізуватися і зрозуміти, що окей, у нас це відбувається, і це норма, бо це відбувається ще у когось, і вони ось таким чином, власне, з цим працюють. Тому, так підсумовуючи, передаючи слово колегам, я впевнена, що є, ну, власне, там колосальний досвід, чим ділитися, але насправді дійсно у нас доволі невелика кількість таких описаних матеріалів, які дійсно занурюють в наш актуальний контекст. Хоча, власне, ветерани і ветеранки – це абсолютно не нове явище для нашого суспільства. Тож, власне, передаю слово колегам. Дякую. Да, Яна, будь ласка. Звісно, Марина, відповідаючи на ваше питання, скажу в підтвердження слів Ірини. Чи достатньо можливостей? Недостатньо, але чи достатньо мотивації у всіх організацій, як мінімум присутніх на цій панелі, робити більше, ніж можливо, більше, ніж ми начебто зобов'язані як бізнеси за формальною ознакою? Точно так. І ви знаєте, це недостатньо, має зараз декілька вимірів. Перше, звісно, тут сьогодні є ветеран Хаб, який став просто кращим другом і партнером для величезної кількості українських бізнесів. Є МХП, який великий приклад для багатьох бізнесів, і як роботодавець, і як компанія, яка багато інвестує в підтримку громад. Є Старлет, який, я точно знаю, прагне зробити як найкраще, як для своїх команд, так і для розвитку національної культури, дружньої до ветеранів та ветеранок. Є МакПо з фантастичними програмами підтримки свого людського капіталу, великою увагою до ветеранів та ветеранок, але при цьому ми досі розуміємо, що є великий сегмент українського бізнесу, особливо середнього та малого бізнесу, поки не включений в цю тему. Є організації, які через ті чи інші причини все ще можуть бути в аудиторіях таких заходів, але поки що не мають запроваджених практик. Другий рівень цього недостатньо, власне, криється у самому питанні, бо ветеранська політика точно не тільки про найми повернення ветеранів і ветеранок. В першу чергу, тому що загалом бенефіціарами таких політик є і сім'ї воїнів, сім'ї наших ветеранів-ветеранок, сім'ї загиблих, наші воїни у війську, ті, хто готуються до служби, так і з точки зору того, що ці програми потребують великої уваги до дуже різних сфер підтримки. Але, знову ж таки, я сподіваюся, що цей захід від точки опори, як і багато інших, будуть збільшувати цю нашу здатність створити достатнє. І ми точно всі зараз, не знаю, як колеги, ми відчуваємо, що те, що ми робимо зараз, це такий все ще пілот. Перше, тому що, як і сказала Ірина, ми всі потребуємо адаптації політик, навіть якщо ми їх запровадили тільки вчора, тому що це безпрецедентний досвід. А з іншого боку, тому що системи, які ми зараз будуємо, ще матимуть витримати тест на стійкість в момент, коли значно більша частина наших ветеранок буде повертатись. Тому наша відповідь така. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олена. Чи достатньо можливостей сьогодні для адаптації, працевлаштування ветеранів і так, і ні? Таких можливостей зазвичай мають великі компанії. Компанії середнього бізнесу, але такі можливості більш широкі точно у компаній, які вже прийняли для себе, що так, ми працюємо з ветеранами, ми їх долучаємо або повертаємо тих, хто пішов з наших компаній, або долучаємо тих, хто в нас не працював, але має такий статус. І відповідно до цього компанії, які вже прийняли такі для себе рішення, вони вже виходять на рівень системних рішень, залучаючи також згодна і ветеран Хаб, і досвід інших компаній. До речі, МХП, ми відкриті і ми постійно ділимося нашим досвідом і навіть допомагаємо розробити власні такі концепції, системи, програми під обсяг бізнесу, середній, малий, тому що не всі ці програми можуть бути однакові релевантні для різних галузей і обсягів бізнесу. Якщо говорити на прикладі нашої програми МХП «Поруч», це комплексна програма реінтеграції, адаптації ветеранів. Її ідея нам прийшла вже в травні 2022 року, але з
восени 23-го року ми вже навіть влаштували такий центр по роботі із мобілізованими нашими працівниками і ветеранами, які долучаються. За цей період я вам скажу, що ми цю програму трансформували десь на 50%. Тобто, дійсно, ми пілотуємо, ми в практиці вивчаємо з принципом рівний рівному, тобто ми нічого не робимо без ветеранів, і ми її підлаштовуємо під ті потреби, які є у ветерана, і під потреби бізнесу, да? Тому що ми бізнес-організація. Якщо говорити на сьогоднішній день, я можу сказати впевнено, що адаптація ветеранів, вона починається з моменту їх мобілізації. Це підтверджено, і я думаю, що це вже такий претендує на науковий там, академічний рівень. І наша програма, вона включає роботу, починаючи з мобілізації працівника, коли ми йому зберігаємо робоче місце, заробітну плату, обов'язково взаємодіємо, підтримуємо сім'ю, яка його чекає, і допомагаємо навіть у питаннях, коли він повертається у відпустку, якщо необхідна йому юридична, психологічна підтримка і лікування. Важливим кроком, важливим етапом є саме повернення. Да? В поверненні дуже важливий це такий перший етап, коли ветеран повертається і його цінності можуть змінитись, його якісь професійні вагання можуть виникати. В цьому періоді ми проводимо такий так званий онбординг, така звичний процес для HR-ів, але саме от ми розробили онбординг для ветеранів, який включає в себе, починаючи від церемонії зустрічі ветерана, коли його зустрічає його колектив, його керівник. Закріплений координатор супроводжує свого підопічного ветерана протягом 12 або 18 місяців. Я скажу, чому така різниця може бути. І на що ми звернули увагу, що без фізичного та ментального відновлення людині досить важко взагалі визначити, чи хоче він працювати на тому самому робочому місці, з якого він пішов. Якщо він хоче на цьому робочому місці працювати, може бути якісь причини фізичні, тобто його стан здоров'я йому не дозволяє. І от саме допомогти людині знайти себе або навіть прийняти інвалідізацію, яка буде вже з ним там все життя. Оце і є такі ключові аспекти в адаптації ветеранів. Після адаптації фізичної, тобто ми допомагаємо і в обстеженні стану здоров'я, і в лікуванні, і в реабілітації. Якщо є потреба, ми створюємо спеціальні, адаптовані, такі інклюзивні робочі місця, тому що ми на рівні SEO взяли на себе таке зобов'язання в 2022 році, що абсолютно всі, хто мобілізований з МХП, ми всіх назад забираємо в якій ситуації. І навіть на сьогодні, я хочу сказати, у нас є історії, коли нам законодавство не дозволяє, тому що, наприклад, у людини важка інвалідність, а у нас підприємство дає важкі небезпечні умови праці, є заборона на рівні законодавства приймати таких людей, але ми знаходимо можливості створювати їм такі спеціальні робочі місця, навіть надомні, пристосування для таких людей. І точно віримо в те, що ми можемо відновити їх працездатність, хоч на скількись, для того, щоб людина себе соціально відчувала комфортно і членом нашого суспільства. Тобто от такий шлях, от така історія, тому готовність чи неготовність працевлаштовувати – це рішення топ-менеджерів, і це не страшно, тому що рішення є, концепти є, в це просто треба йти.
Дякую за таку детальну відповідь. Ольга, ваша думка? Так, колеги, в принципі, все вже вичерпно сказали. Мені мало що є додати, але я б сказала, що дійсно ми тут всі перебуваємо в певній бульбашці, і може скластися враження, що можливості достатньо, що робиться достатньо. Але як тільки ти з цієї бульбашки виходиш, ти бачиш, що це не так. І інший аспект, який би я ще хотіла підкреслити, це те, що організації, вони займаються, корпорації, бізнеси, адаптацією, реінтеграцією, вони приймають в ній велику участь. Але до цього моменту має бути етап, яким займається держава, це реабілітація. І організація не може займатися реабілітацією, тому що вона не має цих навиків, знань і спеціалізації, щоб це робити. Вона може фінансово приймати участь, вона може допомагати адміністративно, але вона не може проробити цю роботу. І це, на мою думку, буде великим викликом в майбутньому, коли вже ми стикнемося з поверненням ветеранів в значно більшому масштабі, ніж це є зараз. Дякую. І ми продовжимо тоді говорити про конкретні заходи, практичні, про програми, стратегії, які впроваджуються в ваших компаніях. Почнемо з ветеран-хабу. Ви сайт оновили, і загалом ви та організація, які, в принципі, займались працевлаштуванням ветеранів та ветеранок до того, як це стало, боже, мені не хочеться говорити це слово мейнстрімом, як в тому мемі, але як це стало поширеною практикою, як почали це інші компанії робити. Детальніше про проєкт «Практика» розкажіть, будь ласка, і от цікаво почути, які виклики були тоді, коли ви тільки почали цим займатися, і от зараз, коли це вже стало більш ширшою практикою? Власне, історія ветеран-хабу, вона вже триває 6-й рік, а історія проєкту «Практика», вона вже триває, приблизно більше 3 років. Ми почали працювати з цим проєктом у 21-му чи у 20-му році, і очевидно, що така наша основна інтенція в тому, щоб створити цей проєкт, була в тому, щоб описати наш досвід, наше бачення, описати HR-процеси базові і такий зробити гайд спільний для будь-яких там середовищ, який буде такий загальна інформація. І опублікувати його. Але очевидно, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то, власне, фокус уваги працедавців, він був дуже прикутий до цієї теми і продовжує, власне, таким залишатися. Але ми побачили абсолютну таку зміну з того, що в чому зараз, з якими запитами зараз звертаються працедавці, зокрема і до ветеран-хабу, зокрема до наших партнерів, до наших друзів з інших організацій, з якими ми постійно спілкуємося. І мені б хотілося б це трошки підсвітити, бо ми намагаємося шукати відповіді на ці запити, але дуже часто і самі істинно ще не знаємо, як це буде працювати в умовах великої кількості людей, які повернуться на свої робочі місця, або ж будуть входити в компанію, власне, з ринку праці як потенційно кандидати. Що тут важливо? Ми теж працедавець, і ми теж працедавець ветеранів, ветеранок, їх близьких, і наша команда, вона значною мірою складається саме з такої аудиторії. І ми теж стикаємося зі схожими викликами, з питаннями доступності, питаннями цієї поліфонії досвіду, які в командах залишаються. І дуже часто це нам також резонує в якійсь мірі, але в той же час, от як підсвітили колеги, ми знаходимося в певному середовищі, доволі безпечному для людей, які повертаються зі служби. У нас доволі частими є, власне, такі історії, коли ветерани повертаються, от це такий для них доволі актуальний досвід повернення, от вони щойно повертаються, вони хочуть працювати в нашій організації, і ми, от, власне, стаємо для них часто першим працедавцем в цивільному житті. Але що б хотілося підсвітити, перше, що ми зараз помічаємо, по-перше, запит команд не на якусь довгострокову роботу власне, в цьому напрямку, а точкові зміни, яким здається, що, от, власне, впровадивши там декілька практичних рішень, до прикладу, провівши один тренінг або запросивши якогось із експертів, це допоможе налагодити процеси. Цього доволі замало. І робота точно передбачає
передбачає системність, залучення фахівців. Колеги згадували про такий принцип рівний рівному. Ми, безумовно, теж власне вибудовуємо і нашу роботу з цим, але закликаємо компанії звернути увагу, що ветерани чи ветеранки, які повернулися доволі нещодавно, часто їм доволі складно ділитися цим досвідом, або цей досвід ще є недостатньо пропрацьованим, або якісь речі є ще доволі тригерними, і залучаючи їх до таких ініціатив, це не завжди показує максимально той результат, який би хотіла отримати від цього компанія. Наступне, що ми помічаємо, це особливо зараз, це доволі непоступова, така непослідовна, політика компанії стосовно того, що з одного боку ми турбуємося про ветеранів, з іншого боку ми лобіюємо якісь практики, які умовно допомагають ухилятися від служби або від мобілізації. І, звісно, говорити про відкритість компанії до ветеранів-ветеранок при паралельному створенні такого робочого середовища, це доволі складно, і в майбутньому з цим буде працювати доволі проблемно. Ось наступний момент, який ми зараз помічаємо, це доволі часто закритість безпосередніх керівників. Тобто HR-напрями, вони такі відкриті, вони хочуть, вони багато що втілюють, але, зокрема, люди, які працюють з цим на місцях, вони ще доволі упереджені. І ось, власне, системне пропрацьовування ось цього контексту дуже важливе. І от тут дуже коректно зазначили, що працювати потрібно на рівні топ-менеджменту, і він точно має залишатися прикладом власне цих практик і показувати, ніби вести за собою колектив. І це дуже важливо. Що також ми помічаємо і хочемо зауважити працедавцям, що це доволі помилково, це те, що часто ветеранів і питання реінтеграції ветеранів або адаптації ветеранів, воно сфокусовано в першу чергу на тих колегах, які зараз на службі, або які мають повернутися зі служби. І це правильно, і це гідна позиція, але це може бути доволі помилковим рішенням в контексті того, що з ринку ще буде заходити багато ветеранів. І якщо тільки фокусуватися на своїх, знати індивідуальну історію кожного, комунікувати з близькими і рідними, це правильно, але цю роботу також треба масштабувати на умовно все середовище ветеранів, які будуть працювати в цих компаніях. І, мабуть, те, з чим я би закінчила цю історію, навіть ні, дві штуки, які я б хотіла би підсвітити. Це перша робота з колегами, які повертаються умовно з якихось інших причин, ніж поранення, чи звільнення зі служби за станом здоров'я, або за досягненням віку. Це за інших обставин, це сімейні обставини, або будь-які інші. І, власне, виникає історія в тому, що ці люди, потрапляючи в команду, вони мають можливість повернутися до війська тоді, коли ця причина припинить існувати. І це буде повторний їх досвід військової служби. І потенційно з такими практиками ми будемо працювати в майбутньому, тільки в знатно більших масштабах. І ось тут хотілося б зауважити, що це люди, які також потребують підтримки, які потребують десь якогось іншого підходу в роботі, які потребують додаткового інформування, десь додаткового захисту від працедавця. Тобто ось тут також варто включатися або долучати організації, які можуть до цього долучитися. І таке, щоб я закінчила саме в цьому блоці комунікацію, це робота з родинами. Часто, по-перше, кількість працівників, які мають дотичність до ветеранської військової спільноти, очікують своїх близьких, і це в різних статусах може бути, значно більша, ніж кількість працівників ветеранів. І власне, питання взаємодії з цими колегами, питання гнучкості в певних моментах, питання адаптивності внутрішніх комунікацій до взаємодії з ними. І, власне, надання вчасної підтримки – це теж дуже важливо, бо ветерани йдуть з родини у військо і повертаються в родини. І, власне, дуже часто родини стають тим фортпостом, тим таким такою територією, яка надає максимальну підтримку, десь навіть часто там, де це мають робити якісь інші структури. Тому питання потреб
ваших працівників, працівниць, які в статусі очікування з військової служби своїх близьких знаходяться. Це також дуже важливо. Ось, попри всю увагу до власне адаптації робочих просторів, і про це багато хто говорить, і є організації, які з цим фахово працюють. Це важливо, але ще питання внутрішніх взаємодій, ось цієї системності, довгостроковості, воно залишається ще відкритим для багатьох працедавців. Дякую дуже, Яно. В Starlight Media є своя стратегія з підтримки ветеранів та ветеранок російсько-української війни. Що цікаво, ви її створювали, створювавши її, ви аналізували всестороннє американські компанії, які входять в рейтинг Forbes як найбільш дружні до ветеранів. Ви включали туди експертні рекомендації, зокрема Ветеран Хабу, ви робили по Україні дослідження. Розкажіть детальніше про цю стратегію і якими результатами, там, можливо, якими можна поділитися, чи інсайтами ви можете поділитися сьогодні. Дякую тобі за питання. Насправді можу одразу зробити відсилочку до коментаря Олени, тому що з моменту написання стратегії ви б знали, як ми старалися. Ми передивлялися всі іноземні практики. Ми були ліпучки-приставучки до ветеран-хабу з проханням подивитися ще раз. Ми постійно питали наших ветеранів і ветеранок, які мали досвід служби з 14 по 22 рік, телефонували нашим воїнам. І здавалося, повноцінна стратегія. Правління компанії її приймає, ми виходимо, говоримо, що готові ділитися зі всіма нашими напрацюваннями. І це, правда, була важлива робота. І досі на сайті Starlight в будь-який момент мене можете пнути. Ми поділимося вибіркою, що ми побачили в цих топ-100 американських компаній. Хоча, здавалось би, наші досвіди і контексти дуже різні, але насправді дуже багато інструментів – це те, що зараз робить український бізнес. Але, знову ж таки, ми потребували постійної зміни. Так, значить, в першому ряду сидить мій пес. Вам його може бути не видно, але там сидить маленьке щеня, яке, я перепрошую, якщо він трошки, ви можете його чути. Власне, так, ми зрозуміли, що ця стратегія потребуватиме постійного оновлення. Давайте хай буде чесна розмова. Загалом, коли ти приходиш на правління і демонструєш велику стратегію, не дуже тобі хочеться через місяць приходити на правління і казати, пам'ятаєте ідеальну стратегію? Треба трошечки поправити. Але, на жаль, контекст такий, і це теж частина нашої чесної комунікації, в тому числі з нашими правліннями і топ-менеджментами, що це процес, в якому ми будемо потребувати постійного удосконалення і швидких реакцій на запити наших цільових аудиторій. Власне, розкажу про конкретну примітку, коли ми дивилися американський досвід, як зараз пам'ятаю, я виписувала там топ-10, що ми зрозуміли, і була одна практика в американському досвіді про те, що в компаніях є окремий HR Veterans Partner, або він по-різному називався, але тоді щось здалося нам такою розкішю, прям ще мати окрему людину на цей окремим відділом, і ми так не поставили це в презентацію, про що потім точно прожалкували, тому що точно ця думка про те, що ми маємо бути на зв'язку зі всіма нашими у війську, зі всіма нашими, хто повернувся з сім'ями і знову працевлаштованими ветеранами, які в нас не працювали до повномасштабного вторгнення, означає доволі просту математику, що має бути хтось, хто буквально регулярно говорить з сотнями людей, фіксує їх запити і вчасно говорить про те, що сервіси потребують оновлення чи адаптації. Ми щасливі були знайти свого HR-ветеранс-партнера, він зараз приступив до роботи, це теж людина з досвідом служби. Він зараз, власне, комунікує зі всіма нашими цільовими групами. Власне, коли ми працювали над своєю стратегією, так, щоб трошки, думаю, що сказати такого, щоб не повторювати практики, тому що точно в нас, звісно, є там частина пільг в моменті, не пільг, сервісів підтримки в момент, коли людина повертається. У нас є багато партнерств якраз з реабілітаційними центрами, з центрами психологічної допомоги, є прямі корпоративні сервіси, які з цим допомагають. Але Starlight, якщо хтось не знає, це медіагрупа, в яку ходить там СТБ, ICTV, Новий, М1, М2, Оце, Твій серіал. І, звісно, якби ми займалися компанія тільки своїми ветеранами, сказали, от для наших, будь ласочка, а що там в країні відбувається наша справа, було би дивно. Тим паче ми бачили, що станом на 23-й рік 2/3 українців говорили, що про потреби ветеранів і ветеранок знають рівним рахунком нічого.
Тому, власне, в нас є стратегія наша як роботодавця, є стратегія нас як медіа. Можливо, хтось з вас бачив анонс, не знаю, нашого нового холостяка або ведучого ранку у великому місті. Це теж було при розумінні, коли в тому числі SEO медіагрупи сказав, дивіться, да, прекрасно, ми працевлаштовуємо людей, але ми медіа, в нас є як мінімум одна посада, в якій працевлаштування – це одночасно і працевлаштування, і сильний сигнал суспільству. Тому, наприклад, зараз у нас є прекрасний Олександр Швачка, це ветеран російсько-української війни, ведучий ранку у великому місті, який не мав попереднього медійного досвіду, але вже зараз, я впевнена, якщо ви вімкнете телеканал, ви цього не помітите. І в цей момент хотілося б якраз додати важливу тезу, яку завжди повторюю, я думаю, її розділяють всі, хто присутні тут. Якщо там говорити про принципи, принцип уваги і ставлення до теми працевлаштування підтримки ветеранів, ветеранок як частини бізнесу і вигідного для бізнесу рішення, а не благодійності, важливий. Якщо ми будемо на старті будувати ці моделі просто як акт соціальної відповідальності, нічого доброго, тим паче в середньої довгостроковій перспективі з цього не вийде. І, на жаль, часто, коли ти чуєш, як бізнес говорить, ми хочемо працевлаштовувати ветеранів і ветеранок. Просто і крапка. На які посади, ну там, яких кваліфікацій ви прагнете, де ви бачите їх перспективи розвитку, відповіді немає. І тут мені здається, що цей фокус уваги на те, як ми можемо посилити можливості ветеранів, і як ветерани і ветеранки можуть посилити можливості нашого бізнесу, це важливий фокус. І скажу, напевно, про стрім, який у нас всередині дуже завжди має багато уваги, це розвиток корпоративної культури. Очевидно, недостатньо придумати класний слоган програмі, недостатньо постійно про неї навіть говорити. Цей цикл навчання відбувається все одно через досвід взаємодії, а не через формальні тренінги, хоча вони теж безумовно важливі. І ми зараз бачимо, що чим більше досвіду взаємодії з ветеранами і ветеранками набувають наші команди, наші топ-менеджери і топ-менеджерки, тим менше зусиль ми, як команди, маємо докладати до того, щоб пояснювати, чому працевлаштування ветеранів і ветеранок важливо, чи чому ми маємо інвестувати в програму їх підтримки. Тому це там Starlight зараз ви можете бачити, що буде робити в ефірі, і це буде збільшуватися там в представництві ветеранів, ветеранок, в тому, що ми будемо інвестувати в різноманіття досвіду, їх представлення і форми. Ми впевнені, що це дуже важливо. Starlight продовжує уважно слідкувати за своєю корпоративною стратегією і оновлювати її. Ну, знаєте, комплекс відмінниці вийшов вже з чату, можна просто приймати як факт, що вона буде оновлюватись, і це окей. От, якось так. І да, повторюсь те, що якщо у вас будуть питання чи то до того американського досвіду, чи до стратегії, є в відкритому доступі, радо консультуємо, ділимось і тільки підтримуємо ті компанії будь-якого розміру, які прагнуть заходити в цю тему. Дякую, Яно. Про холостяка ми ще окремо запитаємо, це дуже цікаво. А поки цікаво, от у компанії МХП цікавий досвід про те, у вас велика компанія, великий штат, як ви готували людей, команду до того, що будуть повертатися люди з фронту, ветерани, ветеранки, працювати з ними пліч-опліч, чи проводили якесь навчання, чи працювали, як ви працювали з топ-менеджментом, з лідерами. От поділіться цим досвідом, це насправді дуже цікаво. Так, я ще зазначу, тобто для якої кількості, для якої аудиторії ми це робимо. Ми наразі чекаємо наших 2400 мобілізованих працівників, вже повернулось під 400, це ті, хто від нас пішли, і близько 50 – це такі новачки-ветерани, так ми їх називаємо. І знаєте, Яна дуже чітко підмітила, що от формальні тренінги – це не те, що і там разові, якісь штучні історії, вони точно не стратегічно працюють, не довготривало. Тому з питаннями от навчання, підготовки колективів до зустрічі ветеранів ми підійшли крос-функціонально. Це такий принцип нашої бізнес-роботи, бізнес-формату. Тобто у нас нема, що тільки от виділені люди займаються, там, спілкуються з ветеранами, якось їх адаптують. Це крос-функціональна взаємодія, тобто в роботу і в програму долучаються експерти, і юристи, і психологи, і охорона праці. Да? Тобто велике коло людей, рекрутери відповідно. Якщо говорити про навчання, то в першу чергу нам треба підготувати себе. Тобто колективи, які очікують цих людей. Привіт.
І ми тебе теж очікуємо. Та. Ми говоримо про те, що нам треба стати більш інклюзивнішими, нам треба не боятися цих людей, не треба їх обкладати подушками. І от як саме знайти оцей баланс, да, де вони мають бути. І наш принцип, що якщо ветеран повернувся, до нього ставлення і вимоги, тому що, я повторюсь, у нас великі виробництва, це і небезпечні умови праці, тому ми не можемо для ветеранів зробити якісь окремі там інструкції, якісь окремі поведінкові моделі їм запропонувати. Так? Але як до цього прийти? Звісно, ми готуємо наших керівників. У нас є вже декілька програм, тренінгів. Вже там 33 тренінги провели, 570 керівників прийняли участь. А наразі керівники самі вже до нас звертаються з тим, що, будь ласка, допоможіть, проведіть, організуйте, підкажіть. А в нас і до повномасштабного вторгнення була така досить вже стала культура взаємодії, звертання до психологів. Сьогодні всі психологи вже пройшли спеціальне навчання, тобто по роботі із ветеранами, і доповнюємо команду наших психологів вже військовими психологами. І, відповідно, це така індивідуальна робота, як і з ветераном, так і з керівником, і з командою. Да? Тобто штучні індивідуальні програми, вони також є, але що дає ефект, це коли ми дійсно для себе прийняли, що це не якісь там незвичайні люди, в яких у всіх є ПТСР, що вони всі там небезпечні і так далі. І ця інклюзивність, вона, знаєте, вже так відчувається, як підшкірно входить до команд, колективів. І для цього дійсно треба і залучати зовнішні ресурси, але все ж таки внутрішньо теж до цього напрацювати відношення. Тобто команди психологів і, до речі, звернення там ситуативно, індивідуально. Давайте дамо таку можливість ветерану. Ні, можливість звертатись до психологів має бути і у команд, і, відповідно, тренінги з комунікації, інклюзивності – це теж такий must-have культури, яка точно вже буде невідвертною в організаціях різного масштабу, я в цьому впевнена. Дякую дуже. Ольго, з того, що ми бачимо в публічному просторі, компанія МакПо дуже вона послідовна у тих позиціях, які вона заявляє. Це там і благодійність, і гуманітарна підтримка, і підтримка Прайд-місяця ЛГБТ. Ось тепер це ветерани-ветеранки, підтримка, створення інклюзивного підтримуючого середовища. Розкажіть, які запроваджуєте стратегії, проєкти і з якими труднощами ви зіштовхуєтесь на цьому шляху? І чи вже зіштовхнулися, якісь висновки зробили, чи ще в процесі також? Дякую. Так, для нас наша ветеранська програма, вона починається якраз з моменту мобілізації або коли наш співробітник підписує контракт на службу. І далі ми підтримуємо їх на всьому шляху служби, під час їх переходу, повернення і після нього. Наразі в нас немає там досвіду ветеранів, які повернулися після цієї фази війни, як в багатьох організацій, тому що дійсно наразі немає цього закону про демобілізацію, і ми не стикаємося з великою кількістю ветеранів. Тому наш фокус зараз в більшості на наших співробітників, які служать. Там Ірина про це говорила, що це треба враховувати, що це не єдина група, але все ж таки це різні групи. І ми для себе теж розуміємо, що коли ми працюємо з нашими співробітниками, які служать, це впливає не тільки на них. Це впливає на їх родини, це впливає на їх спільноти, це впливає на людей, які в нашій організації працюють, а в них рідні служать, і ці рідні не працюють у нас. На тих, хто активно займається волонтерською діяльністю, в нас працює. На тих, для кого їх цінності дуже тісно пов'язані з тим, як позицію компанії у війні. Тому це має великий вплив, і також це має вплив на тих ветеранів, які будуть приходити до нас як кандидати, тому що вони будуть бачити, що ми робили цей час, а що ви робили для своїх колег, які служили.
І тому ми працюємо зараз з цією групою. Ми дослідили також там досвід і за кордони, але більше спираємося на досвід наш український, на дослідження, які є у нас зараз, наприклад, геопринцип, дослідження від поранення до повернення. Дуже багато інсайтів нам дало. Після того вже провели інтерв'ю з усіма нашими співробітниками, які служать. І тут теж погоджуюсь з Іриною, що більшість з них не знають ще, що їм потрібно. Але розмовляючи з ними, можна дізнатися взагалі, як виглядає цей шлях військового. Тому що коли почалася широкомасштабна війна, для нас, наприклад, для багатьох всі були мобілізовані. Да? Ми там не задумувалися, хтось мобілізований, хтось по контракту, що це взагалі означає, який це різний досвід, який він може бути. Було багато такої емоційної відповіді, що давайте зараз всім все дамо. Да? Тобто ми почали досліджувати через них, через наших колег, як саме виглядає цей досвід, і далі вже аналізувати, що ми можемо на кожному етапі, от від початку служби, під час служби, поранення, полон, пропавший безвісти, загибель, потім повернення в організацію і що ми робимо далі. І ми також розуміємо для себе, що ми хочемо впливати трошки за систему, і там, згідно з досліджень, 60% ветеранів не повернуться на свої робочі місця, старі там, через низку причин, в тому числі, що в них можуть змінюватися цінності, в них можуть змінюватися бажання і мотивації, і ми хочемо їм надати можливість розвиватися далі, навіть якщо це не в нашій організації, тому ми там, наприклад, плануємо надавати їм кар'єрні консультації зовнішніми спеціалістами, щоб була оця безпечне середовище, де вони можуть про свою кар'єру поговорити і запланувати, наприклад, розвиток деінде. Тому що для нас важливо, щоб вони відчували себе реалізованими. І так як в 2014 році, наприклад, наша компанія була всього 24 людини, для нас це треба визнати. А війна, мабуть, не існувала в корпоративному контексті тоді. І тільки в 2020 році ми виросли до 200, і зараз вже ми активніше зростаємо, і нас більше 600, то ми розуміємо, що це велике упущення, що ми раніше не задумувалися про це, не говорили. Ми тільки зараз дізналися, що в нас були ветерани, які в нас працювали, які в них вже були потреби. І ці ветерани, умовно АТО, вони якраз є теж великим джерелом інформації, бо вони вже мають цей досвід, вони його вже десь опрацювали, і ми багато чого якраз в розмовах з ними дізналися. Тому зараз ми будемо займатися цим. Ми також займаємося навчанням, починаємо з наших лідерів. Я погоджуюсь, що тренінги не допомагають, але відсутність тренінгів ще більше не допомагає. Тому їх точно треба проводити, треба допомагати людям навіть не в тому, щоб отримувати нові знання, а в тому, щоб нормалізувати цей діалог і нормалізувати те, що я не знаю, в мене немає компетенції, я не знаю, як спілкуватися з військовими, я не знаю, як їм ставити задачу, як бути лідером для них, як я, як цивільна людина, можу бути лідером для військового, який повертається. Тому навчання теж. І найголовніший виклик комуністичний, я, наприклад, це говорю, Ірина, що оця неодноманітність поглядів в організації. Ніколи не буде такого, що в організації всі однаково дивляться на питання війни, ветеранів і так далі. І дуже важливо з цим працювати. Ми якраз з Яною працюємо над тим, як ми будемо вирівнювати ці контексти для того, щоб створити дійсно середовище, яке не однакове, яке має різні контексти, різні виклики, але в якому безпечно і в якому можна рухатися вперед. Ось. Дякую. Тема насправді дуже цікава, можна говорити і говорити цілий день про неї, але у нас лишається 10 хвилин. Я думаю, що якраз по одному запитанню я встигну вам задати. Повертаюсь до ветеран-хабу. На сайті «Практика» можна знайти класний посібник, який допомагає заново познайомитись з ветеранами і ветеранками на робочому місці. Там ви піднімаєте тему стереотипів довкола ветеранів та ветеранок і руйнуєте ці стереотипи, дійсними прикладами. Поділіться досвідом, які найбільші страхи у ветеранів є, коли починається процес працевлаштування, повернення на роботу, і у бізнесу, які є страхи в цьому процесі? По-перше,
За можливості хотіла би проанонсувати, що ми зараз з командою на тому етапі, коли фіналізуємо просто сет дуже різних продуктів. Дуже цінний буде матеріал, і те, що ми зараз бачимо, це така дуже кропітка і велика робота всієї команди. І в першу чергу завдяки українським працедавцям, які надали нам змогу поспілкуватися з їх працівниками. У нас відбулося велике дослідження, тому ось цей гайд, який у нас є на сайті, він скоро заміниться актуальнішим, бо ми, власне, бачимо в цьому потребу. Ми бачимо досі упередження від працедавців, але ми не бачимо, що це є такою великою проблемою, як це було умовно до повномасштабного вторгнення. Бо, власне, найчастіше працедавець, і от сьогодні ми багато про це говорили, уявляє собі, коли говорить про працівника ветерана чи про працівницю ветерана, когось зі своїх людей, і це дуже такий знайомий, близький образ. І стає зрозуміліше, як працювати для цієї людини, бо ти ніби в контексті більшого її історії, її потреб, і це можна масштабувати вже там на рівні різних процесів. Але ми зараз дійсно працюємо над тим, щоб накопичити якомога більшу таку базу знань, накопичити експертизу, накопичити досвід, бо ми розуміємо, що ми умовно через півроку, через рік у нас буде більше і більша, така безпрецедентно більша кількість ветеранів, які повертаються там з тих чи інших причин в цивільне суспільство, але все ж таки залишаються певні такі бар'єри і дистанції, і ми їх помічаємо з обох боків, бо ми, окрім того, що надаємо консультації для безпосередньо компаній, для українського бізнесу, для різних стейкхолдерів, окрім цього, ми також працюємо з ветеранами, з їх близькими, це така наша цільова аудиторія, для якої ми існуємо, і для якої ми створюємо все, що у нас загалом, все, що ми генеруємо. І ми бачимо досі, що насправді ветерани, і це велика проблема, продовжують приховувати свій військовий досвід. І насправді, ви знаєте, це нам в якийсь період здавалося, що це просто така хибна звичка, це погане слово для цього, але це ніби ось просто така звичка, ось таким чином комунікувати з працедавцем, бо немає розуміння, а як цей досвід зафіксувати. Але у нас запустилося таке дослідження «Таємний клієнт», де ми ходимо до різних компаній, і саме ветерани і ветеранки, які долучені до цього дослідження, і вони, власне, комунікують стосовно цього, стосовно різних процесів. І ми розуміємо, що це дійсно достатньо великий бар'єр, бо працедавці досі продовжують уявляти, що якщо ти ветеран, то ти, власне, можеш нести якусь загрозу, або це буде доволі небезпечно для процесів. І через це створюються окремі вакансії для ветеранів, що теж є доволі хибно, і не доволі, це тотально хибно. Ми бачимо, що великою складністю у ветеранів є, в певної частини ветеранів є налагодження комунікації з цивільною командою, тобто те середовище, з якого ти пішов зі служби чи пішла зі служби, воно доволі для тебе близьке, знайоме, це середовище, якому ти розділяєш свої цінності, воно доволі різноманітне теж, але воно доволі близьке для тебе за цінностями. Цивільні колективи, вони все ж будуються на інших засадах, і в цьому є певні складнощі, певні бар'єри. Ми також часто помічаємо, що в своїй роботі, що ветерани продовжують приховувати свої певні травмування, не всі з них є такими видимими, частина з них є абсолютно непомітними, і окрім того, що вони, власне, свідомо можуть або несвідомо це приховувати для того, щоб, власне, повернутися в царину цивільної роботи. Окрім цього, ветерани також часто, ветеранки також часто доволі хибно ставлять собі власні діагнози. І ми це також помічаємо в своїй роботі. І це теж певна складність, бо ось, власне, таке демонізоване ПТСР, і яке, власне, доволі вже стало просто попсовим серед працедавців. Про це просто говорять буквально там на кожній зустрічі, яка присвячена цій темі. Велика частина і ветеранів теж ідентифікують свої певні стани, власне, цим діагнозом, який є
там не продіагностований в них, так, але просто визначають свої певні стани. І насправді найбільший бар'єр, якщо так прям підсумувати, найбільший бар'єр він просто є в звичайній людській комунікації. От нам просто доволі складно, ну ніби порозумітися максимально, встановити цей контакт. Нам хочеться якось відокремитись, дистанціюватися. І це також помітно і серед ветеранів. Ми це, зокрема, теж можемо помічати в нашому колективі, як в колективі працедавця. У нас є ветерани, які, безумовно, там певну частину свого досвіду можуть розділяти тільки серед своїх колег, серед людей, які можуть цей досвід зрозуміти. І ну, насправді у нас багато роботи попереду, але знаєте, тут в цій дискусії хочеться сказати про те, що немає якоїсь такої єдиноправильної там, статистики, думки чи висновків стосовно того, а які ж складнощі і бар'єри є, бо треба озиратися на свої процеси, на свої компанії. І насправді хорошим інструментом для цього є просто піти і говорити зі своїми людьми, і запитувати у них, помічати, як вони на щось реагують, не робити, знаєте, там, чи поспішних висновків, або навпаки, думати, що ця ситуація має якось вирішитися самостійно, бо це, власне, може призводити до певної складнощі потім в комунікації. Працювати над своїми комунікаціями. Ми, як організація, скажу відверто, ми не маємо ветеранської політики. Ми долучені до створення загальнодержавної ветеранської політики, власне, до концепції, але у нас в компанії немає окремої якихось протоколів роботи з ветеранами, бо коли в нас формується наша HR-політика, вона сформована з точки зору уваги до різних працівників. І ми тут не виділяємо, і нашою такою принциповою думкою є те, що треба створити безпечне, доступне, комфортне середовище для всіх. Тоді не буде складнощів взаємодії з ветеранами. Власне, тому я не запрошую ігнорувати цю тему, бо ми теж бачимо таку певну тенденцію, що це ще не на часі, і це, власне, ще доволі зарано. Але, тим не менш, запрошуємо і обмінюватися досвідом, і накопичувати власну експертизу, і максимально знайомитися з тими практиками, які є зараз на ринку. Дякую. Яно, Холостяк, будь ласка, розкажіть. Що розказати, скажи. Так, коротко, саме основне. Як, для чого знімається? Чи буде холостячка потім? Так, давайте про холостячку одразу. Холостячка точно буде, але в момент, коли буде окей зібрати в одному приміщенні 20 чоловіків, які претендуватимуть на її серце, і ні в кого в суспільстві не буде питання, чому ці чоловіки, окей, там табличка 0 хвилин. Тому я, як телевізійниця, швидко скажу все. Холостячка буде. Чуть-чуть, 5 минуточок. Холостячка буде, але пізніше. Холостяк точно, крім там. Ви знаєте, топ-трендів Ютубу, топ-тренди пошуку Google українців в 22-му році? Не бачили картинку? Там, типу, там щось, ну ясно, повномасштабне вторгнення, Будапештський меморандум, Хімарс, ще щось, все військове. Холостяк СТБ 2022 і пішли інші військові запити. Тобто ми бачимо з одного боку запит аудиторії все одно на кохання, але так, це найпопулярніше шоу в країні в ефірі і в діджиталі, і це наша найбільша можливість вплинути на формування національної культури сприйняття ветеранів, людей з інвалідністю. Ви знаєте, що Олександр Терен не тільки тепер головний холостяк країни, а й людина, для якої тема, власне, підтримки ветеранів і ветеранок ключова, тому ми тут в великому партнерстві. І хоча точно віримо, що Саша знайде і своє кохання, за яким буде слідкувати вся країна, ми дуже віримо, що це змінить суспільні уявлення і стереотипи, особливо серед людей поза нашою бульбашкою. В менших містах, серед людей іншого досвіду, іншої освіти. Тому що, знаєте, я сподіваюся, що там, коли людина задаватиме собі питання після цього шоу, після цього реаліті, а що може людина з інвалідністю, чи що може ветеран після повернення, ми дуже хочемо, щоб відповідь була все. Дякую. Я б хотіла продовжити тему про людей з інвалідністю, зокрема про ветеранів з інвалідністю, і задати питання Ользі, а потім Олені якраз таке підсумовуюче питання. Ви займаєтесь адаптацією робочого середовища, зокрема для ветеранів з інвалідністю. Будь ласка, розкажіть про це детальніше, такі найосновніші пойнти, і з якими труднощами в цьому процесі зіштовхуєтесь. Ми почали підлаштовувати наші офіси і наші простори для того, щоб вони були інклюзивними задовго до початку широкомасштабного
вторгнення. І ця ініціатива йде від відділу CSR. У нас на той момент не було відділу Diversity and Inclusion, і я займала позицію керівника відділу HR. Тобто це було більше як оця соціальна така активність або елемент нашої соціально-корпоративної відповідальності і елемент ДНК там, наших просторів. Зараз ми просто продовжуємо цю роботу, розуміючи, що це стає ще більш на часі, що це стає більш актуальним, що раніше, якщо це була така яка родзинка, типу, а на що вам це потрібно, цікаво, то тепер це більш зрозуміло, чому це нам потрібно. І найбільший виклик – це змінити своє мислення, да? Тому що не маючи певних... Ми оцінюємо середовище, його зручність навколо нас з нашого власного досвіду. Да? Ми не маємо тих досвідів, які ми не маємо, і нам іноді дуже важко зрозуміти, що не так з цим простором, чи що не так з нашими політиками. І тому головний виклик – це почати мислити ширше, почати думати про інші групи. Наприклад, зі свого досвіду я дуже сильно зрозуміла, наскільки простір може бути незручним, коли в мене з'явилась маленька дитина, і я стала частиною цієї маломобільної групи населення. Все якби заграло іншими кольорами. І це дуже мені на практиці показало, наскільки ти не можеш не бачити, не думати про щось. І є сенс звертатися до фахових організацій, наприклад, як ми це зробили, звернулися до Доступно.UA, і вони нам зробили аудит, допомогли з цим. Таким чином ми працюємо, і для нас це важливо, але ми також будемо підлаштовувати вже конкретно під ветеранів, які будуть у нас працювати, тому що, окрім загальних якісь рекомендацій, є і індивідуальні потреби, які треба буде враховувати. Дякую. І останнє запитання буде до Олени, таке підсумовуюче. Компанія МХП дуже багато вже робить для повернення ветеранів на робочі місця, для працевлаштування нових людей, які мають цей досвід. Які ваші наступні кроки у цьому напрямку? Ми будемо продовжувати робити те, що ми робимо. Ми точно будемо допомагати іншим, спонукати на те, що ветеранів вже повертається, їх повернеться ще більше. І розуміння те, що це буде дуже надовго, на десятиліття, частина нашої спільноти, наших громад. І те, що ми маємо робити, це кожен по своїм силам, да, по обсягам бізнесу допомагати цим людям бути такими соціальними, достойними членами наших громад, нашого суспільства. Ми говоримо не тільки про наших ветеранів, які повернулись на робочі місця або найняли, ми говоримо про те, що ми працюємо з нашими громадами, ми проводимо там наразі різноманітні конкурси, де ми даємо можливість і гранти для ветеранів, да, програми «Роби своє», тобто започатковувати свій бізнес, тому що ми розуміємо, що дійсно не всі підуть працювати на наші підприємства. І ми будемо точно всі з вами згуртовані, і ми маємо на цій темі згуртуватися як держава. Дуже багато чого нас сьогодні роз'єднує, дуже багато провокацій на це, але якщо кожен із нас в своїй родині або на своєму робочому місці задумається про те, а як саме я можу на це вплинути, да? І це може бути не якийсь там великий фінансовий, да, вплив, а от що саме я можу змінити як людина, да, свого ставлення, чи я навчуся спілкуватися з іншими, чи я буду більш терпеливим, чи приймаючим те, що є просто інші, і ті, хто мене захищали, і тих, кого я чекав, от тоді точно ця тема нас згуртує. Тому МХП буде продовжувати бути поруч із ветеранами і гуртувати Україну. Дякую вам, Олена, і дякую всім спікеркам чудовим за таку натхненну розмову. Я повторю, що можна говорити про це довго, насправді, бо цей процес, інтеграція ветеранів на ринку праці, повернення до цивільного життя, він непростий, він багатогранний, і ми дуже тішимося, дуже круто, що в Україні є компанії, які готові прям бути локомотивами в цьому процесі, і нехай це все, що ми сьогодні тут обговорили, щось не встигли сказати,
Але те, що вже було сказано, стане прикладом для інших компаній, які тільки починають якби дивитися у напрямку працевлаштування ветеранів, повернення своїх ветеранів, працевлаштування нових. І всім дякую ще раз і бажаю вам ще сьогодні таких насичених розмов і цікаво проведеного часу. Дякую вам.